Пане президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Військова академія міста Одеса до випуску молодих лейтенантів готова. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного до випуску готова. Слава Україні! Героям слава! Панове офіцери, генерали, шановні випускники, викладачі Львівської та Одеської військових академій. Кожен і кожна, хто присвятив своє життя захисту нашої держави і незалежності. Я вітаю вас із тим, що ви маєте можливість зробити частиною своєї долі історичну українську перемогу. Перемогу, про яку мріяли наші люди багатьох поколінь. Перемогу, якої так давно не вистачало українському народу і нашій державності. Саме зараз, саме у цій війні, яку українці не починали, але яку нам з вами належить завершити нашою спільною перемогою. Україна здобуде собі гарантований захист. Захист на покоління. Не буде ворога на нашій землі. Не буде кайданів на нашому народові. Не буде приниження на українців. Не буде навіть думки десь там на чужині, що нібито можна напасти на Україну і щось від того отримати для себе. Саме такий результат ви маєте здобути в боях. Здобути разом зі своїми солдатами, разом з братами і сестрами по зброї, разом з усією нашою державою. Українці пишаються своєю армією, усіма нашими силами оборони, і це чесна гордість. Її заслужили тисячі українських воїнів своєю хоробрістю, стійкістю, влучністю. Я впевнений, що ви можете стати саме такими воїнами. Окремо я хочу звернутися до батьків, вихователів, наших молодих офіцерів. Вже вдруге за час повномасштабної війни наші військові навчальні заклади відправляють до офіцерського корпусу Збройних сил України та інших військових формувань достойне поповнення. Обрати такий життєвий шлях – це ознака сили людини, а отже сили родини, сили характерів тих, хто близький цій людині. Я дякую вам, шановні мами і тата наших молодих офіцерів, шановні вихователі, за таке виховання, яке дозволяє їм стати міцною опорою для війська, держави, народу у такий вирішальний час. Панове офіцери, вже скоро ви вирушаєте у діючу армію, в наші сили оборони, ви поповните колективи бойових бригад, механізованих, мотопіхотних, танкових, артилерійських, десантно-штурмових, гірсько-штурмових, штурмових та морської піхоти, а також військових частин спеціального призначення. Дехто з вас очолить підрозділи у нових штурмових бригадах, які лише формуються. Завжди і всюди будьте хоробрими і бережіть своїх солдат. Завжди і всюди дбайте про честь своїх підрозділів. Вірте у себе та вірте в Україну. Будьте достойними, достойними героїзму усіх тих, хто вже проявив себе в боях за Україну і українців. Будьте достойними нашої перемоги. Перемога України буде. Слава випускникам військових академій України, слава нашим Збройним силам, слава усім силам оборони і безпеки України. Слава Україні! Героям слава!